Я думаю, що для всіх, хто рухає економіку України вперед, самий великий виклик – це думати про майбутнє, планувати майбутнє. Ви знаєте, в нас в телебаченні мінімальний термін, коли ми робимо проєкт, це десь 6-9 місяців. Художній фільм неможливо зробити швидше, ніж за 2 роки. Тобто, якщо ми хочемо щось побачити за 2 роки, чи за 6 місяців, ми вже сьогодні повинні уявити, яким буде це майбутнє, взяти на себе відповідальність, сміливість, щоб думати про це, інвестувати в це і відтворювати це. Для мене живучість – це не здаватися, never give up, вірити в свою мрію, піклуватися і думати про майбутнє. Ви знаєте, ми робили такий проєкт про жінок, які народжували під час вже повномасштабного вторгнення. І це якраз відповідь на питання про живучість. Тому що конкретна людина, вона відповідає не тільки за своє життя, але за інше життя, яке з'явиться. І всі сили, всю креативність, всю стійкість, да, направляє на те, щоб це життя відбулося і воно було щасливим. І оце прагнення життя і сміливість робити майбутнє, я думаю, це головний атрибут живучості. Це подія, яка стоїть в пріоритеті в моєму календарі дуже високо на місяць, коли це відбувається, тому що це місце, де є всі. Це місце, де всі приходять зі своїми інсайтами, зі своєю позитивною енергією, зі своїми питаннями, з розмовами про якесь партнерство. І це дуже унікальна атмосфера, і я дуже рада, що ці форуми відбуваються. Якщо ці форуми відбуваються, значить ми існуємо.